Дедалі більше українців залишають батьківщину і їдуть працювати за кордон. Країна втрачає кадри катастрофічними темпами. Що вабить на чужині, з'ясовували наші кореспонденти. Не та форма зайнятості, не та кількість оплати грошей. Я мав точно таку роботу. Я працюю в цьому напрямку і я кажу, що... Тому що вакансії такі, знаєте, дуже вузькі для вашої освіти. На біржу праці як на роботу. Третій місяць ходить Анатолій. Хлопець працював журналістом, тепер безробітній. Але надії влаштуватися в прес-службу якоїсь компанії не втрачає. Я хочу заробляти більш-менш непогані гроші, а на жаль, в Ужгороді сьогодні пропозиції із хорошою зарплатнею так просто не валяється. Тобто це або по знайомству, або потрібно йти цілонаправно і рости в компанії. А от Катерина не стала витрачати час на пошуки роботи в Україні. Буквально за місяць оформила документи і поїхала на заробітки до Чехії. Влаштувалася на заводі. На місяць отримувала близько 1000 євро. Була я там 3 місяці, працювала на 2 роботах. За 3 години, які я заробляла, можна було прокормитися цілий тиждень. Навіть у несезон біля візових центрів Ужгорода черги. Стоять люди і в інших містах. За офіційними даними, тільки в консульство Чехії у Львові заявок на оформлення робочої візи цього року подали удвічі більше, ніж минулого. 10 тисяч минулого року, 20 тисяч цього року ми приймаємо. Близько 350 заяв на оформлення шенгенських віз щодня приймають у 3 візових центрах Західної України. Практично всі, хто хоче отримати такий дозвіл, їдуть у Європу на заробітки. Зарплата, якщо у нас десь середня, скажімо, на тому підприємстві 300 євро, то, скажімо, у наших сусідів за 20 кілометрів звідси вона 800 євро. Найгостріше нестачу кадрів відчувають на підприємствах. На цьому заводі, наприклад, більше 10 вакансій, переважно робітничі спеціальності. Але найняти працівників не можуть, кажуть у відділі кадрів. Середня заробітна плата працівників складає 14 тисяч гривень. Однак ріст заробітної плати не встигає за ростом цін і рівнем життя. І тому все-таки більшість людей виїжджає працювати за кордон. Скільки українців щороку виїжджає за кордон на заробітки, сказати точно не може ніхто. Ані митні, ані прикордонні служби, ані місцеві чиновники такої статистики не мають. Зрозуміло лише одне – Україна катастрофічними темпами втрачає спеціалістів, а бюджет – мільйони гривень податків. Андрій Кравець, Мар'яна Мартін, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.